привітати наших хлопців, які зараз знаходяться в зоні антитерористичної операції, з Великодніми святами. Для цього ми передаємо святкові паски, передаємо крашенки, які дітки розмалювали спеціально для наших героїв. Діти також написали листів та намалювали малюнків, які будуть долучені та передані хлопцям на передову. Найголовніше, вони мають пам'ятати, що Бог з ними, і ми з ними усім серцем. І від усієї нашої команди, і від себе особисто, я хочу побажати головного. Повертайтесь живими, ми вас дуже чекаємо. Окрім того, що ми вітаємо з Великоднем, передаємо паски і крашенки, маємо не забувати, що у них кожен день це напруга, кожен день це хвороби, це битва і повсякденні клопоти. Тому ми передаємо їжу, ми передаємо ліки, в яких потребують наші військові. І все, що необхідно. В принципі, типографія нам передала Новий Завіт. Наразі воно поїде в Широкіно. Тобто там знаходиться зараз полк Азов і батальйон Донбас. Я думаю, що в наступний раз ми охопимо і Піски, Авдіївку і інші точки зіткнення. Це завжди приємно, тому що кожен чоловік завжди хоче знати, що його ждуть, що його люблять. Навіть це два рази приємно, якщо це совершенно люди, яких ти не знаєш, ніколи не бачив. І коли вся країна молиться за тебе і чекає тебе, це дуже приємно, це завжди ребятам допомагає. Опять же, ці рисунки, поздравления, прочее, пожелания, они, даже если продовольствие помогает физически ребятам, там, то вот это как-то помогает психологически справиться. Ми хочемо привітати наших бійців, наших героїв, наших військовослужбовців з наступаючим великим християнським світлим святом – Великодня. За наших бійців молиться уся Україна, увесь український народ. З нашими бійцями Бог, правда та вся Україна. А якщо з нашими бійцями віра у Бога, то буде обов'язкова перемога.